Всем добрый день, с вами я, Александр Демидович. Сегодня у нас 2 августа 2018 года. Сегодня я имел возможность побывать на встрече Геннадия Сикалова с Беленским Александром Николаевичем, исполняющим обязанности начальника ГУНП Полтавской области, то есть наш главный полицейский Полтавской области. Геннадий Анатольевич пришел туда по вопросу блокировки работы предприятия. Позавчера на одном из всех украинских сайтов мы увидели происходящее там. По сию минуту там блокировка происходит. Что происходило сегодня? Ну, я вам даю возможность без нарезки, без ничего полностью увидеть встречу с главным полицейским. Для того, чтобы не дать кому-то возможности сказать о моей заангажированности. Все полностью, все как сегодня происходило, вы сейчас увидите. Меня больше всего возмутило то, что на сегодняшний момент это предприятие является серьезным налогоплательщиком в бюджет. Но третьи сутки предприятие не работает, работники предприятия запуганы физически. Въезд в предприятие заблокирован автомобилями. Я не могу понять, где закон, почему так происходит. Так любого гражданина могут заблокировать в его квартире и выставлять какие-то требования на его квартиру. Но почему это происходит, тяжело понять. Еще сложнее понять, почему полиция в такой позиции не принимает никаких мер. Но надеемся, после сегодняшней встречи что-то полиция начнет принимать, какие-то меры. И при мне были договоренности определенные, пути выхода, ищутся пути выхода из ситуации. Но будем надеяться, что все разрешится правильно и хорошо. Всем хорошего настроения. Здравствуйте, проходите. Добрый день, я еще раз представлюсь, чтобы были в курсе. Я пишу видео. Дуже приємно, до свидания. Вчора був прийом офіційний, ми не могли туди завітати, ми поговорили це питання. Ну, якщо вчора не вийшло, давайте сьогодні говорити. Ми вчора в обід приїздили, нікого не було. Обід прийом з 15 був до 18, я був на місці, от ми проводили прийом. Ми приїхали під час загострення. Запрошені, так, запрошені зараз, визнаємо, правильно, заступник начальника ГУНП. Гріма Владислав Юрійович, так, познайомо. Дуже приємно, так. І начальник Полтавської районної відділу поліції, також запрошений. Я Білянський Олександр Миколаївич, я виконую вулиці тимчасово начальника ГУНП Полтавської області. Я Сікало Геннадій Анатолійович, головний редактор «Останнього Бастіона». Дуже приємно. Так, чоловік дружини, у власності якої перебуває ТОВ НВП, я це на Слобідський кар'єр Пісково. Дуже приємно. І ми є акціонерами, не я, моя дружина і її батьки є акціонерами ПАТ «Полтавське» сільськогосподарське підприємство, відносно якого сьогодні вранці також були насильницькі дівчини, хуліганські працівники, які приїхали заготовляти сіно для худоби. Сьогодні вранці? Сьогодні о 8 ранку, так, їх не допустили. Обклали їх матюками, сказали, ми вас тут і так, і так, і так. Працівник викликала 102, напротязі до цього часу слідчо-оперативна група не приїхала. Так, було зафіксовано? Так, зафіксовано, там на місці зараз звичай. Ну, недопуск до робочого місця, повідомлення такого характеру. До робочого місця, добре. Матеріали зібрані? Так. Група виїжджала? Там зараз постійно знаходяться слідчі і оперативні сотрудники, і мій заступник. Документують цей факт? Так. Всі звернення фіксуються і по 102, і на місці. Зрозуміло. Машина патрульної поліції стояла за 100 метрів від підприємства. За 100 метрів. Після моєї вчорашньої скарги про те, що вночі грали в карти, а у нас є працівники, які цей факт засвідчили. Де це скарга? Скарга є ця? Я вчора зазначав про це. Спілкуючись з працівниками ГУНП, я зазначав, що позавчора вночі сиділи бандформування з працівниками поліції, в машині поліції, грали в карти. І коли робили зауваження працівників поліції, вони показували пальці і сказали, ідіть, відпочивайте. Вчора в день ми приїжджали, чому? Тому що диспетчер працює на кар'єрі, в яку кидали камінці. І на її робоче місце кидали камінці. Їй сказали, ми тебе
зробимо, ну я не хочу матюки казати, а потім втопимо. Вона поскаржила слідчий колос. Слідчий колос сказав, ну вас же не вбиває, що ви переживаєте? Чого ви переживаєте? Коли будуть вбивати, тоді можете щось казати, а так же все хорошо. Два тижні тому побили диспетчера Озірну Матвія. Та ж сама машина, яка сьогодні стоїть під воротами. Жодна особа не ідентифікована, навіть ті, які били. Людина отримала побутову травму на робочому місці. Три жлоба вилізла здорова, сказала, ми з Азова і будемо бити. Даний факт зареєстрований. На даний час не можу зрозуміти. Зареєстровано кримінальне провадження. Ну, вчора з'ясовано, є провадження. Є провадження, так? Да? Да. Просто ніхто нічого до цього часу не робив. Геннадій Анатолійович, а як ви вважаєте, в чому суть от конфлікту? Просто... Якого конфлікту? Ну, от, який виник на підприємстві вашої дружини. А який конфлікт? Скажіть, будь ласка. Це ви вважаєте, що у вас конфлікт? А я вважаю, конфлікт у мене з вами. В чому? Тому що стаття 23 Закону України про Нацполіцію. Ми з вами не конфліктували. Ні, а я вам кажу, у мене конфлікт з Національною поліцією. Чому? Тому що я плачу податки, сплачую їх регулярно. Працівники підприємства сплачують податки. А поліція, яка утримується за рахунок податки, які ми сплачуємо, не виконує статтю 23 Закону про Нацполіцію, яка зобов'язана вчинити превентивні дії і запобігти вчиненню кримінального правопорушення. Ви не тільки не запобігли вчиненню кримінального правопорушення, а ваші працівники є пособниками цього кримінального правопорушення, тому що вони діють за цим банформуванням, яке захопило територію, яке систематично там кошмари людей, погрожують вбивством і всім іншим, клацають зброєю, все що завгодно роблять. Я розумію, що вони разом з вами, не вами особисто, а ваші особи, працівниками поліції, провокують мене на якісь дії. Я це свідомо розумію. Мене запрошували на зустрічі на Мухомор, там іще кудись. Розумієте, рішать питання. Заступник начальника патрульної поліції, чи яка вона там поліція, я прізвище зазначав вчора, Сергій Вікторович, він сказав, краще домовлятися, краще з ними порішати вопроси, по-русски він сказав. Лучше з ними порішати, а то ми знаємо ту історію, вони приїхали, і поки ви їм не заплатите, вони не уїдуть. Це заступник начальника патрульної поліції Полтавської області зазначає. Так тоді скажіть, можливо, мені треба з французького легіону сюди людей привезти? Можливо, мені треба учасників бойових дій, які разом зі мною воювали на трьох війнах, можливо, мені їх треба привезти, якщо поліція не може нічого робити? Так я тоді вам задаю питання, куди ви дінете 60 років? Куди? Я вам прямо кажу. Давайте без емоцій. А я без емоцій, а як без емоцій? Які ще 60 років? Ну, 60 чоловік з оружием приїхав. Це пряма загроза життю не тільки моїх працівників, а й мені особисто, моїй дружині. Це відповідальність. Зброї особово. Ви були особисто там? Мій заступник там. Ви особисто були, що ви кажете, не було зброї? Постійно там перебуває. Де постійно? Постійно там. Ви пересвідчили цьому? Ви навіть людей не знаєте, хто там перебуває. Ви навіть не знаєте про те, що працівника били. У вас на... Геннадій Анатолійович, помимо того особистого посещення, скажімо так, об'єкта, є другі методи отримання інформації. Ми на даний час не розполагаємо інформацію, тому що в даних є зброя. Ми достовірно знаємо, що це громадська організація, яка, послухайте, давайте, ви слушайте, яка вважає, що видобуток корисних копалин на даному підприємстві є незаконним. Вони вважають? Вони не мали повноваженнями вважати? Так. Да. Згідно Конституції України людина може висловити свої невдоволення. У нас, ви ж знаєте, люди у нас... А поліція для чого? Послухайте, я ж поліція для забезпечення громадського порядку і вирішення питання по суті, по закону. Тільки згідно закону, Геннадій Анатолійович. А ви вважаєте там закон? Я не вважаю нічого. Те, що побили диспетчера, це закон? Послухайте, це не закон. А що це? Послухайте. Ну, зачем? Так це кримінальне правопорушення. Так воно внесено в ЄРДР. Ваше громадське інформування. Так він не знає, що воно внесено в ЄРДР. І що за три тижні зроблено цьому ЄРДР? Які три тижні? Ну, після його побуття. Той же самий автомобіль сьогодні вчиняє шахрайські там дії. Слухайте. Це все, знаєте, он депутат сільської ради, некий Верещака. Люди, які знаходяться, ви кажете, конфлікт, вони зазначають, що це їх підприємство. Їх. Так от ви поліція, да? Ви наділені владними повноваженнями.
вам держава довірила силу на применення сили. У вас є. Ви володієте монополією на застосування сили. А те громадське формування наділене повноваженням застосовувати силу до працівників підприємства? Скажіть, будь ласка. Ви ж сказали, що вони... Ви будуть відповідати згідно закону. Коли? За незаконне. Коли? Ви навіть не встановили, ви навіть не знайшли того, хто його вбив. Три тижні пройшло. Встановили, хто вчора диспетчера камні кидав. Геннадій Ігорович, проводиться розслідування. Яке? До судового. Більше 15 звернень на лінію 102. Сьогодні мені працівник поліції з Полтавського райвідділу сказав, дзвоніть начальнику райвідділу, договарюйтесь з ним. Щоб виїхала слідчо-оперативна група. Ви про що кажете? Ви звернулися? Ми звернулися. Безумовно, ми звернулися на гарячі лінії. Ми проводимо розслідування. Да? Да. Геннадійович, ми проводимо розслідування. Я телефонував Замахіну. Замахін мені сказав, що вийде Ємець, який перебуває в Кириловці на відпочинку. Слухайте, я все дуже добре розумію. Я розумію, що полк спеціального чи особливого призначення Національної поліції Азов вчиняє шахрайські злодійські дії під прикриттям Національної поліції Полтавської області. Ви прямо пов'язані особи, і я це прямо кажу. І те, що вбивство в Бердянську було, коли слідча коло скаже, що вас не вбивають, Бердянську працівник Азову вбив людину, вбив, Бабіча вбили, повісили. Що з цим зроблено? Це пряма загроза, я кажу, життю моєї родини. Я вас прошу зараз під офіційно відеозапис забезпечити охороною не тільки мене, а власника підприємства, дружину мою, Маншу Світлану Вікторовну. Забезпечити охороною озірного Матвія, якого вони побили, і працівника підприємства, диспетчера, які погрожують вбивством, зґвалтуванням і втопленням. Добре. Ні, так добре це не вирішення питання. Я вас почув. Почув це, я вас послав. А я хочу рішення, щоб було прийнято. Ви самі так кажете. Я надав, ми писали заяву про вчинення кримінального правопорушення працівників. Я дуже коректно з вами. Дуже коректно. Ну, почув. Але сьогодні ви подали. Ну, да. Да, я розумію. Я розумію. Ну, ви розумієте, я дуже розумію. Розумієте. Да. Так чому тоді скажіть, три дня, що там роблять озброєні люди? Я вірю працівникам, які мені сказали, ми бачили пістолети. Ми бачили зброю, нам погрожували зброю. Щодо наявності у даних громадян зброї. А я звідки володієте? Можу запитатися? Ви самі особисто пересвідчились? Я не володію. А, не володієте. А, ну перевірите цю інформацію, так? Да? Можливо. Що значить можливо? Ну, можливо, перевірити якось інформацію. Вона вже перевірила. А як? Я, ну, це форма мені доведена. Ну, я вам скажу, що там працівники поліції нічого не перевіряли. Якщо ви... Це вам не все відомо, Маленький. Мені все відомо. У мене стоять відеокамери, у мене стоять бійці спостереження. Розумієте, моя розвідка працює, в тому році. Вилучити. Є у вас сервера, ми вилучили. Це за нашою згодою, ви вилучите. За вашою згодою? Ні, це за нашою згодою. Я бачу все, що відбувається. Ви можете приїхати на офіс і посвідчитись, як камери працюють. І що ми не бачимо? Відеозапис просто. І ми удостовуємо. А я ж не повинен робити за вас вашу роботу. Ні. Ви ж мені зараз одне стверджуєте, а я зовсім інше стверджую. А камери у нас працюють. І сьогодні вже, як ви сказали, патріоти ці з нацистськими символіками, вони вже дивляться на ці камери, вони вже дивляться на провода. Я розумію, що завтра там камери чи сьогодні працювати вже не будуть. Я це також розумію. Але камери поки працюють. Микола Михайлович, отримати в суді дозвіл на тимчасовий доступ до камер відеоспостереження за період, який зазначає Геннадій Анатолійович, з вчорашнього, позавчорашнього дня, за три дні. Продовжити опитання всіх осіб, які приймають участь у блокуванні роботи підприємства, і витребувати документацію організації зі списками даних осіб. Сьогодні заслуховування провадження по факту спричинення тілесних ушкоджень співробітниці підприємства. Співробітнику? Співробітнику. А вчора співробітниці по факту, погроз у відношенні співробітниці підприємства. На 14 годину. А скажіть, будь ласка, як взагалі, якщо я прийду в ГУНП, заблокую, і мені здається, що ГУНП мені належить, які ви дії будете вчиняти? От мені здається, як ви кажете. Документи. А вам документи вони надали, як контролюючому органу?
Ну ви ж дотримуєтеся... Ну так питання ставити, Геннадій Анатолійович. Ну вони заблокували роботу підприємства. Які приклади проводять? Ні, так я вам... Які приклади? Ну от вони зав'язані... Я заблокували роботу ГНП. Ну так. Те ж саме, це ж підприємство, правильно? І там підприємство. А які підстави блокувати роботу підприємства? У них. У них? У них запитання. А ще досі не запитали? Чи дивиться нічого? Запитали. Ще раз запитаємо. Mm-hmm. Запитаємо по факту наявності зброї ще раз офіційно. Типу, якщо ви вважаєте, що наші методи роботи якісь невірні, офіційно. Офіційно запитаємо у них, чому вони не покидають територію вашого законного підприємства. Законного, наголошую. Mm-hmm. Сильно наголошую. Я на цьому наголошую. Більше того, нам і сьогодні, я думаю, сьогодні ми встигнемо подати заяву про вчинення кримінального правопорушення проти депутата сільської ради Верещаки, який опублікував на правах реклами, там є інтернет-помилка «Полтавщина» називається, він на правах реклами опублікував статтю. Що значить інтернет-помилка? Ну, помилка, де за гроші можна розмістити все, що завгодно. Так от депутат сільської... Що за сайт такий, будь ласка? Полтавщина. Полтавщина. Інтернет-помойка, да, у нас? Ні. Інтернет-помойка, Полтавщина. Інтернет-іздання Полтавщина. Для депутат сільської ради, який є акціонером, як і ми є акціонерами ВАТ Яценослобідський кар'єр піску. Угу. Він фактично є зацікавленою особою. А він ну, в якій ще стадії знаходиться? В ліквідації. Ліквідація, да. Да. Воно в стадії ліквідації. Але він, акції не мають ходу, бо арбітражний керуючий перебрав на себе повноваження керування підприємством. Справа знаходиться в суді в ліквідаційній процедурі. Не банкрутство, не розпорядження майном, а в ліквідаційній процедурі. У нього немає повноважень, він не здійснює, не може здійснювати. Так він є акціонером, платить ціну Слобідський кар'єр піску разом зі своєю дружиною. Він на правах реклами розміщує зарані недостовірну інформацію, пишучи внизу, про те, що ви не проти, я переб'ю вас, якщо по даному факту ви подасте заяву. Ми подаємо заяву. Видання, я так поняв, і на статтю, яку... Ні, ми на нього подаємо. На нього, да. Так, це зарані виробимо повідомлення про злочин. Проведення перевірки, вас не питають за даним фактом. Можливо, ми подаємо заяву про вчинення кримінального правопорушення. Я не згоден. Депутатом. Да. Да. Можливо, що вас допитали просто. Конечно, які питання? Детально, і ми... Да. Питання на сьогодні це буде зроблено. Добре. Добре? Да. Два слова. Да? Можно да, да. А вы представитель? Я адвокат Пожидаев, представитель ПВДП. Все говорят здесь о том, что идет блокирование предприятия, да? То есть протедия законе господарской деятельности фактически. Статья 206. По этому поводу вызывалась, я так понимаю, полиция на 102. Сообщалось о совершении преступления. Если люди продолжают блокировать предприятие, соответственно, насколько я понимаю, может быть, я ошибаюсь, либо у кого-то другая точка зрения, что если идет длящееся правонарушение, в том числе и уголовное, то работники полиции, в соответствии со статьей 23 Закона Украины о национальной полиции, обязаны пресечь правонарушение. Если граждане, которые находятся и блокируют предприятие, считают, что оно работает незаконно, я так понимаю, что они должны не блокировать собственными силами работу предприятия, а обратиться в соответствующие органы, правильно? То есть правоохранительные, в данном случае национальная полиция. То есть вопрос состоит в том, будет ли реагировать национальная полиция на незаконные действия граждан и пресекать их. И переводить этот конфликт в правовое поле. Конечно. Когда? Обязательно. Когда? В ближайшее время. Так уже три добы. Насколько я не думал, две. Какие две? Позавчера статью я видел. Позавчера? Позавчера на всеукраинском сайте, не помню каком, я уже статью видел. Позавчера, вчера, сегодня. Коли, можете сказать, коли припиниться це своє? Але я мусив би зауважити вам, що Азов вважає себе законом. І перший заступник чи ТВО начальника головного управління національної поліції зазначив в відеозаписі про те, що вони є закон. Це ж є відеозапис, ви сказали, що вони є закон. Вони наділені повноваженнями
визначати, хто порушує закон, а хто не порушує закон. Вони ж поліція чи ні? Хто? Ну ті, які у нас перебувають. Вам фотографії показати? Ну вони Азов, у них ці наколки Азова. Чому ж? Азов це ж полполіції спеціального призначення, нас поліції, так? Да? Ну я не готов сказати штатній структурі МВД. Щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу. Чи надо точно? Ви подаєте заяву? Да. Зараз. Да. Полтавський рух. Зараз можна подати її сюди. Ми вам подамо особисто. Я полтавському відділу не довіряю. Я відразу це кажу. Починаючи з крадіжки свини у нас на кар'єрі, які мені працівники поліції, які зараз працюють там в міському відділенні, начальники райвідділу, честю офіцера мені клялись, що ми свиней знайдемо і все інше. Потім крадіжки лінії електропередач, потім кабелі, і теж слова офіцера. Я все, навіть ми давали людей, які крали, і жодної дівчини не було. Оце була ефективність роботи полтавського райвідділу поліції. Значить, заяву. Тут ви звертаєтесь, правильно? Да. Владислав Ильич, виїжджає група обласна, документує факт викладення Геннадія Валентиновича, приймається законне рішення. А документи відносно неправдивого повідомлення про злочин в Орещакі вже на офісі КСРІ, де по земснаряду, який ми придбали, відносно... Я Владиславу Юрійовичу скажу. Я вимагаю Владиславу Юрійовичу сьогодні, до 18.00 була чітка картина ситуації по власникам підприємства, по документам, по громадянам, які блокують роботу легального підприємства. І одного, і іншого. Сільськогосподарського також. Всі документи. Я звертаюсь до вас, Надія. Ми надаємо. Щоб ви також уже надали всі документи. Безумовно. Немає питань взагалі. І рішення буде прийнято сьогодні, 18-го. Дякую. Просто звертаюся до адвоката, всі вимоги слідчого, якщо потрібно, документи всі надати. Добре. І сприяти тому, щоб максимальне кількість осіб, які якось причетні до роботи підприємства, були доставлені для проведення слідчих дій. Добре? Добре. Сіння, у нас все добре. Там нема. Я навіть вдячний, я некому переговорнику з їх сторони Тарас Лелюк, який там землю типу для атошників просто, типу, я йому сказав, що привезіть хоч 200-300 осіб, щоб цікавіше було. Бо так 60 не треба. Ну чого? Не треба. Ну щоб цікаво було. Давайте картинку створимо для російського телебачення. Це ж російського телебачення. Так супер взагалі. Україна. Та супер, слухайте. Та немає, слухайте. З такими діями вже немає. Є. Це, я кажу, ще день, два, три, із ярого націоналіста Сікалова ви зробите, я не знаю кого, такими діями. Я розумію, чому Коломойський відмовився транслювати на Європу українське телебачення. Я розумію. Це все дуже просто. Людина, яка захистила Дніпропетровськ з Запоріжжя, захистила людьми, коштами і зброєю. І яка відмовилась платити 3 мільйони доларів на місяць для того, щоб транслювати на Європу українські новини, популяризувати Україну в Європі, казати, яка вона є гарна, наша Україна. А от ми на сьогоднішній день бачимо незрозумілих людей з якимись наколками. Я вам скажу більше, можу зараз набрати телефон. Вчора приїжджали працівники підприємства, їхали зі Слобідки, де косять траву, поруч там, Слобідка. Він каже, Анатолій, що відбувається у нас? Каже, за нами бігла, каже, толпа оцих наколотих, каже, вони чи наркомани, чи що, і гавкали на машину. Ввечері. Вони бігли за машиною, гавкали на неї. Що вони вживають, що вони гавкають на людей, на машини? Супер, взагалі, це, я кажу, жалко, що вони відзняли. Оце треба, коли вони гавкають і біжать, треба знімати. Ми супер будемо популярні на першому російському каналі. Оце є яскраве обличчя. Розумієте? Бездіяльності поліції і тих, які називають себе націоналістами, чи там фронтовиками, чи кимсь іншим. Я мушу зазначити, що фронт у нас трошки з іншої сторони. Він не йде по українським селам, по українським підприємствам. У нас
визначено, що Росія загарбала Донецьк, Луганськ, Крим. Я не розумію, у нас що, з'явилися тут пособники Росії, які захоплюють іще українські землі, чи що? Прикриваючись Національною поліцією. Давайте ж врешті-решт ми визначимося. Геннадій Володимирович, нами ніхто не прикривається. Так як не прикривається? Це, ну мені начальник Головко обіцяв. Ваша особиста думка, ну я не буду спорити. Вона підтверджена фактами. Геннадій Володимирович, ваша особиста думка. Вона у кожного є. У нас є в країні свобода слова, тому я вашу думку уступлю. Значить, задача ясна? Які питання є? Я радий знову. Так, приємно було поспілкуватися.